любителям таких двіжух мої вітання. Дисковка капусти в один слід. Виходить воно ось так. Зробив я трошки ограничення, щоб диски далі не лізли, тому що що? Пісок мокрий, залазять по самій батареї, тяжко. Диски люблять швидкість, то я вирішив трошки замілити. Ну, мілини хватає сантиметрів, воно тут бере. Нормально бере, десь сантиметрів 10 точно бере. Коли тут був цільник, я його дискував, то без проблем, друга швидкість, ганяв як ракета. А коли воно вже м'ягенький цей пісок розроблений, то вони топляться, що аж тяжко. Бувало, туди під горбок, бувало, друга хоче тягнути, а буває не хоче. То я виставив ограничення, трошки воно легше, то другою лупе то, що треба. Каток рубає, навіть попав якийсь качан загублений, і той розрубало. Жалко. Шкода. Ось таке воно було. Є. Це після першого сліда. Дивіться, як нормально перебиває. Диски 1,80 м, каток 2 метра. Каток 2 метра. Зараз я тут це все діло лупану в один слід. Ось там вже лупану. Там трошки капусти ще лишається, це все зараз лупашиться в один слід. Приїжджаю сюди з лійкою, розкидачем, міндобрив, сію жито і виставляю батареї рівніше і задисковую. І на другий рік буде дуже хороший сідерат. А ось де подискована ця полоса, по якій ходять хулігани, то воно дуже хорошо бере з катком. Дивіться, які сліди остаються. Скільки движухи. Трактор Ловол, 4 циліндри, 4 колеса, одна кабіна. Лупить на всю. Всі справи. Хай щастить.